Зок Олександр Погребицький, депутат Київради від Європейської солідарності, нині боєць Збройних сил України. Олександре, дякую, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. Я подивилася на ваш Фейсбук і була просто вражена тим проектом, який ви започаткували. Мені здається, що це проект. Це має бути проектом. Світлина бійця із представленням дуже коротким. От, наприклад, знайомтеся, це паштет. Колись він був працівником агропромислового комплексу, зараз він боєць Збройних сил України. Я кинула посилання редакторам в месенджер, якщо зараз зметикують, швиденько покажуть. І там дуже багато таких ваших коротких розповідей про ваших побратимів. Мені здається, що це навіть трішечки журналістика, знаєте, під час війни. І чому ви вирішили знайомити людей з бійцями? Мені просто хочеться, щоб люди, щоб народ України справді бачив, хто стоїть зараз на захисті їх, саме народу України, якому вони присягали. Більшість цих людей, які є на світлинах, вони є, якби вони пройшли горнило війни, ще починаючи з 2014 року. Мені хочеться просто, щоб люди бачили, і зокрема чоловіки бачили, що це звичайні люди. Люди, які працювали і займали звичайні посади. Це держслужбовці, сантехніки, це люди, які працюють в агросфері. Абсолютно різні люди. Але всіх їх об'єднує бажання захистити власний народ, бажання захистити власну країну. Дуже важливо, щоб люди це бачили і це розуміли, що це не якісь кадрові, буквально з ясельок військові, які навчались цьому. Це звичайні люди, які живуть серед нас, але які чітко розуміють, що таке свій громадянський обов'язок, свій конституційний обов'язок захищати власну державу. Ну, власне кажучи, моя увага якраз і була з того посту, що колись він був сантехніком. Зараз я перешлю цю інформацію швиденько, якщо встигну. А зараз він, ну, фактично герой України, він стоїть на захисті рідної країни. Охоче хлопці дають свої світлини і дають дозвіл писати про себе. Так, охоче, буквально там на наступний день приходять, кажуть, що їм телефонують знайомі, рідні, друзі, що побачили десь в інтернеті публікацію там на моїй сторінці, в мене багато підписників, що дуже горді родичі там пишуть, що дуже горді своїми чоловіками, своїми братами. І мене це тішить, значить, все правильно ми робимо, значить, люди сприймають цю інформацію досить таки правильно. Правильному ключі. Ну і ще деякий час тому повістка на передову, на фронт. Я теж це бачила на власні очі. Як зараз ситуація, якщо можна сказати, хоча б приблизно в якій області ви знаходитеся? Розкажіть, будь ласка. Це не повістка. Мені не надходила повістка. Це я виявив за власним бажанням. Я пішов в Збройні Сили України, так як я маю бойовий досвід. Я маю захищати свою батьківщину. Я є публічною особою, я є депутатом, на мене дивиться багато людей. Я мушу показувати приклад для багатьох тисяч людей. І для мене це велика відповідальність. Тому я прийняв рішення піти захищати батьківщину. Звісно, я не відмовляюся від своїх депутатських обов'язків. Ось буквально на найближчу сесію Київради за відрядженням прибуду і буду займатися ще цими обов'язками. Так, це не просто, але як є, так і є. Зараз ми тренуємось, готуємось, проходимо бойове злагодження. І я думаю, що скоро наш підрозділ буде отримувати і заслужувати свій позитивний бойовий шлях. Щодо депутатських справ, номер один завдання для Києва, для столиці зараз, за вашою оцінкою, як депутата Київради від Європейської солідарності. Київ зараз живе, знаєте, таким подвійним життям. Ніби війна, воєнний стан в країні, два дні тому вибухи, прицільні удари на лівому березі столиці. А з іншого боку, Київ повертається до бізнесу, до якогось нормального життя, до транспорту. Ваша оцінка, завдання номер один зараз для столиці, яке?
Завдання номер один – це запустити економіку. Це завдання стосується не лише міста Києва, це завдання стосується всієї України. І Київ, як столиця, як місто, яке має найбільше населення в нашій країні, має працювати для того, щоб приносити прибутки, для того, щоб платити податки, для того, щоб наповнювати державний бюджет, за рахунок якого ми озброюємось, за рахунок якого військові одягаються, споряджаються і тому подібне. І так само Київ має відновлювати свою життєдіяльність, відновлювати житло тих киян, яке було пошкоджено внаслідок ворожих обстрілів. Це от найголовніші дві задачі на даний момент. От ваше відрядження в столицю на засідання Київради буде стосуватися цих напрямків. Чи правильно я розумію, про що ми зараз говоримо? Так, так. Абсолютно вірно, буде стосуватися тих напрямків, буде стосуватися і організаційних напрямків, і культурних напрямків в столиці. Зараз нарадчі такий орган, який ми створили на минулій сесії при діючому мерові, з істориків, з краєзнавців, напрацьовують варіанти можливих перейменувань вулиць. Ми хочемо зробити це правильно, щоб це відбувалося, як кажуть в армії, так, як пише книжка. І запропонуємо киянам альтернативні назви на заміну тих радянських, які в місті Києві, на жаль, ще залишились. Питання про велику політику. Знаєте, шостий пакет санкцій проти Росії, нафтове ембарго. Зараз ми бачимо, що ціни на бензин в європейських країнах починають зростати. І європейці не звикли до таких некомфортних речей. Це не ми, знаєте, загартовані в різних економічних катаклізмах і негараздах українці. Як ви вважаєте, от підтримка України, зараз ми можемо зрозуміти, що Європа і наші партнери не збиваються з курсу підтримки України? Чи є інша думка? В цьому напрямку має працювати активна українська дипломатія і доносити думку, що це найменші незручності, які зможуть отримати європейці, якщо вони не будуть вкладатись в озброєння України, в допомогу України, то незручності будуть більшими. А якщо говорити точно, такими, як ми відчули 24 числа. Бо ми є, по суті, буфером між країною, яка намагається знищити цивілізацію, і всім іншим цивілізованим світом. Ми маємо закінчувати, Олександре. Мені незручно вас перебивати, але час ефіру, він такий, знаєте, інколи треба ставити крапку вчасно. Олександр Погребицький, депутат Київради. Вірте в Збройні Сили України. І слава Україні! Героям слава! Дякую вам, спасибі вам за те, що ви служите. Депутат Київради від Європейської солідарності Олександр Погребицький.